Наче одна велика родина відзначили у Краснограді парафіяни Благовіщенського храму одне із найбільших православних свят – Різдво Христове. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені браті і сестри, Христос рождається! Ми вітаємо сьогодні один одного цими прекрасними словами, словами, які звучать кожному віруючому серці. Ми прославляємо новорожденного Спасителя світу Христа. Ми вітаємо один одному цими словами і свідчимо, що Бог прийшов у наше життя. Ледь не кожен присутній доклав зусиль до святкування. У дворі звели неперевершений вертеп, де малеча залюбки фотографувалися. Не менш зворушливим вийшов і вертеп у храмі, поруч з іконою Різдва Христова. З приходом Ісуса Христа на землю люди дізналися, що Бог є любов, а не лише вища сила, що Бог є джерело життя та радості, а не лише суворий суддя. Так сказав у різдвяному посланні владика Кирило, патріарх московський всія Русі. Його прочитав парафіянам отець Миколай. «Господь віднині не там, у неприступних небесах, а серед нас», – сказав владика Кирило. «Кожен із нас не тільки создан по образі подобі Божої, а через Христа тепер ще усиновлен Богом. І ми вже не чужие, не пришельці, но сограждане святим і своїм Богом», – говорить апостол, посланник і песень. Об этой близости и дерзновении к Богу говорит и молитва Господня, которой мы обращаемся к Творцу, как к родному Отцу Небесному. Любая человеческая жизнь бесценна, ведь за нее заплачено воплощением, жизнью и смертью, воскресением Единородного Сына Божия. Все это еще сильнее побуждает нас относиться з особим благоговенням і вниманням кожному чоловіку. Любов в очах та серцях присутніх, як і годиться, панувала на святковому служінні. А на кінець служби усі присутні разом із хором заспівали коляду.